президент України Віктор Ющенко. Хто це сказав? Попередники. Хто? Попередники. Микола Яныч, я хотів би від вас почути ситуацію поточно, по актуальним питанням. Маленький приклад. Машина прем'єр-міністра. Який порядок може бути в країні, коли прем'єр-міністр неисправний службовий автомобіль? Хочу сказати, що я вам не завидую. Ми повинні розвивати корупцію. Не треба скигліти, треба брати лопату. Хто це сказав? Попередники. Ёлка сисер. Ёлка сисер. Ёлка сисер. Кровосисер. Ёлка сисер. Ёлка сисер. Ёлка сисер. Кровосисер. Мы думали, что наш Янукович это Бог, а он оказывается говно на вышима. Влез в дерьмо. Так, да чтоб он пидорас сдох нахуй.